Я маю зброю. Якщо потрібно, я буду стріляти. Війна – це реалії, і іслам ставиться до цього абсолютно адекватно. Це постійно відбувається через жадобу людей, через бажання відібрати у інших те, що ти хочеш собі привласнити. Через ненависть, через насильство, через нелюбов до ближнього. Моя релігія, навпаки, мене мотивує захищати батьківщину, захищати людей, битися заради нашої свободи, нашого майбутнього, заради життів. У нас немає ніяких інших воїнів, окрім нас самих. Не прийдуть ангели замість нас воювати, не прийдуть інші люди замість нас воювати. Якщо ця біда, халепа спіткала нас, то ми маємо бути самі воїнами, маємо бути мужніми.